Вітаю вас! Це школа домашнього комфорту. Весна надихає нас на зміни, на пошук нових емоцій, нових ідей в облаштуванні житла. І якщо ви вже задумуєтеся про ремонт, то зараз саме час реалізовувати плани. Затишок за тлумачним словником – це порядок і комфорт, які створюють відчуття приємного спокою. У кожній родині розуміння затишку індивідуальне. Для когось це творчий безлад, який виділяє креативних людей, а для когось навпаки – чистота і порядок. Чого не варто робити, починаючи облаштовувати житло? Потрібно чітко відчувати межу між красою і вульгарністю, між небезпекою і креативом. Не варто використовувати багато дзеркал в одному приміщенні, особливо в спальні. Вульгарно в інтер'єрі виглядає велика кількість аксесуарів і дрібних яскравих деталей і різних стилів, які логічно не пов'язані один з одним. Найсильніший орган відчуття людини – нюх. Тому, коли ми згадуємо приємну подію або будинок з приємною атмосферою, ми згадуємо його запах. Наприклад, запах кориці від маминої випічки або запах домашнього молока в сільському будинку бабусі. Різноманітні штучні ароматизатори не допоможуть, якщо в будинку є джерело неприємного запаху. Тому першим кроком до створення затишку є генеральне прибирання – ліквідація всіх неприємних запахів в оселі. Для цього викиньте весь непотрібний мотлох, насамперед речі, які несуть негативну енергію, старий одяг і взуття, побитий посуд, зав'ялі квіти. Перевірте всі шафи, антресолі, балкон і коробки. Після генерального прибирання можна створити в оселі особливий запах свіжості натуральних ароматизаторів, які можна зробити власними руками. Для відчуття свята у зимовий вечір підійде суміш з прянощів, кориці, гвоздики, імбиру, шкірки апельсина, мускатного горіха. Для цього в 1,5 літра води додайте всі спеції і тушіть на повільному вогні. Поступово ваш будинок наповниться ароматом. Для текстилю і меблів підійде легкий ароматичний спрей, який наповнить приємним запахом приміщення і додасть білизні після прання неповторний аромат. Для спрею використайте по одній краплі масел евкаліпта, герані і м'яти. Додайте поетапно кожне масло в 120 мл дистильованої води і розприскуйте спеціальним пульверизатором. Щоб оновити меблі, використайте зшиті на замовлення чи самостійно чохли для меблів, які додадуть індивідуальності оселі. Особливу родзинку приміщенню надають аксесуари, сушені квіти, маленькі дивані подушечки, живі квіти. Ці приємні дрібниці, згідно з філософією фен-шуй, принесуть у ваш будинок затишок, тепло, здоров'я і благополуччя. Саме навесні особливо хочеться побільше зелені і в їжі, і в інтер'єрі. Тому придбати кілька нових вазонів буде доречно. Інтер'єр освіжають, настрій покращують, затишок і комфорт додають. А ще певні види кімнатних рослин мають чимало корисних властивостей. Як правильно їх вибирати і розміщувати в квартирі чи будинку, дізнаємося у фахівця. Як клієнт приходить, він зразу хоче вибрати або квітучі, або не квітучі, або якусь пальмочку, або якийсь кактус. Практично дворові або кімнатні. Таких вазонків, які не підходять для квартири, напевно, що немає. Не бажано дворові рослинки брати в квартиру. Найпопулярніший, мабуть, заміокулькас, в народі кажуть, ісусова гілка. Також цитрусові, мабуть, приваблюють плоди на рослинці, які можна спостерігати, як він зацвів і потім розвинувся. Ще орхідея різних видів, особливо фаленопсиси, ну і інші види орхідеї. Загалом рослин, які можуть рости в квартирах, існує більше 1000 видів. Правильне їх розміщення і догляд покращує мікроклімат в інтер'єрі, додає йому гармонії і затишку. На кухні рекомендуються ті, які вбирають лишню вологу, які вбирають всякі. Є такий вазон Брадермахера, має іншу назву кухонне дерево. Коли щось смажиться на сковорідці, він якраз оці всі запахи ніби вбирає і від того сам стає набагато красивіший. В спальні не рекомендується ставити квітучі, які виділяють запах.
і в дитячі також. В дитячі не рекомендується ставити кактуси або пальмочки, які мають гострі кінці, щоб дитина десь собі очко там не пошкодила. Такий як стефанотіс, він чуть пахне, жасмин квітучий також. Ну, він дуже гарно дивиться в прийомні і відповідно, коли ми там не перебуваємо багато часу, він навіть і цей запах приємний. А якщо вже в спальні, не бажано. Яку кількість в одному приміщенні можна поставити вазонків? Є якась лімітована? От скільки рекомендовано? Мабуть, обмежень немає. Єдине правило, щоб ці вазоночки не створили дискомфорту. Щоб було зручно, перебуваючи в цій квартирі, де є чи більше, чи менше вазоночок. Якщо вони кожен в окремому горшочку і один одного не затіняє, вони не мішають один одному. Практично немає таких. Хоча в народі багато різних є повір. Тобто тим не росте, там не таке біополе. Але якщо правильно доглядати, мабуть, не думаю, що це має значення. Кімнатні рослини однозначно покращують наше життя. Любий живий вазоночок, який є в нашому магазині, який продається, приносить користь. В першу чергу він очищає повітря в квартирі. Крім того, створює настрій, любуючись вазоночком, доглядаючи за ним, ми заспокоїмося, отримуємо від того задоволення. Любуємося орхідеєю, роздивимося, як розвиваються квіточки від самого найменшого стебельця, і поки там вже не виросли поплюшки і не зацвіли квіточки. Навіть коли кажуть, деякі вазонки є вампіри, вони не в поганому значенні слова, а вони забирають якраз оцю погану енергетику на протязі дня. Ми десь працюємо, десь їдемо в транспорті, десь втомлені, приїжджаємо додому і так кажуть. І хочеться в це вірити, і інколи в дійсності, поспілкуючись зі своїми вазоночками, подоглядаючи або просто полюбуючись за ними, відчуваю, що стало набагато краще, полегшення якесь прийшло. Мабуть, вони забирають цю погану енергію. Догляд за вазонами, на думку пані Наталії, для людей, які їх люблять, не створює проблем. Для деяких вазоночків там треба специфічно правильно підібрати підживочку, для деяких, де вона простіша. Якісь частіше треба поливати, якісь менші, якісь більше оприску, такі зні. І саме головне підібрати в квартирі правильне місце для вазоночка, якого ми придбали або якого даруємо. Коли людина приходить до вас в магазин і вибирає вазонок в подарунок, зараз це досить популярно, не зрізані квіти, а от саме вазонки дарувати, що ви рекомендуєте в подарунок брати? В першу чергу ми завжди питаємо, з поводу якого свята цей подарунок хочуть придбати. Потім запитуємо, чи людина любить вазоночки, це теж важливо, чи буде мати час за ним доглядати, чи щось треба таке попростіше, щоб менше доглядати. Тоді, скільки, чи це приватний будинок в іменинниці, чи квартира, така невеличка квартира. І виходячи з цього, ви вже вибираємо. Перші в країнах Європи кімнатні рослини з'явилися в 15 столітті. Їх привезли зі своїх подорожей англійські, іспанські і голландські мореплавці. Їх поширене використання в інтер'єрі почалося тільки на початку 20 століття. Сьогодні кімнатні рослини є чи не у кожному домі. Серед найпоширеніших є рослини, які вважаються дуже корисними. Це, зокрема, алоє, відоме ще як лілія пустині. Крім очищення повітря, алоє має лікувальні властивості. Сік з листя алоє використовують для загоєння порізів і опіків. Серед рослин, які допомагають очистити повітря від шкідливих токсинів – хлорофітум. Ця рослина дуже популярна ще й тому, що її легко розводити. Ефективним очисником повітря вважають і фікус еластичний. Інтенсивним виробником кисню є сансевіерія або тещий язик. Це хороший вазон для спальні. Одна з найпопулярніших кімнатних пальм – діпсис – насичує повітря вологою, що особливо важливо в холодні місяці. Загалом, як показують дослідження, рослини вдома позитивно впливають на нас, зменшують втому і стрес, створюють особливий затишок. Ні для кого не є секретом, що зараз набуває тенденції все пов'язане з українським, етнічним, національним. І це класно, коли у вас є свій будинок, коли у вас є можливість зробити якусь альтанку в саду, де ви можете використати українські мотиви. Але навіть живучи у квартирі, часом, якщо у вас така нейтральна тематика, наприклад, на кухні, можна зробити щось цікаве і пов'язане з українськими мотивами. Ну і взагалі, як декоратор, можу сказати, що це класно, коли ви часом змінюєте щось. Тобто ви можете зробити якісь декорації.
декорації в українському стилі, поставити, повилуватись рік часу чи півроку, вони вас на кухні постоять, набриднуть, ви їх комусь подаруєте, відвезете на дачу і вже зробите щось в іншому стилі. Так, оновлюватись це цікаво, раджу, це тоді надихає нас на щось нове. Про цікаву ідею використання старовинних українських харчей. Зараз на так званих блошиних ринках часто можна побачити, як продавці продають такі різні старенькі прасочки. Ну, в принципі, можете поцікавитись себе вдома, в бабусів, дідусів, тому що часто можна на горищі такі цікаві речі знайти. Колись їх використовували, а зараз вони просто використовуються як елемент декору. Дуже гарно виглядає ось така композиція. Її можна поставити на стіл, на підвіконник, на землю, де завгодно. З українськими квіточками. В даному випадку ми використали штучні квіти. Можна використати калину, можна використати висушені гілочки. Просто це вже від цього залежить довжина їхнього життя цієї композиції. Тобто, якщо ви використаєте сухі гілки, природні матеріали, так, то вони не так довго будуть служити, вам потрібно десь часом їх змінювати. Штучні квіти, вони послужать довше. Для цього оці праски, вони відкриваються. Всередину в даному випадку ми використовували, це такий сухий оазис називається. Це губка, вона буває зелена, це використовують для живих квітів, ось така для штучних квітів. Її можна купити в спеціалізованих магазинах. Ви можете, звичайно, що піти простішим шляхом, взяти шматок пінопласту, вирізати його потрібної форми і просто запхнути всередину цю прасочку. Тобто у вас вже буде основа, де ви можете запихати квіти. Купити декілька гілочок штучних квітів різних, які вам подобаються. І звичайними ножицями чи плоскогубцями їх порізати на шматочки. Коли ви їх ріжете на шматочки, то вони у вас виходять на дротика. Тобто вам навіть не потрібно придумувати, на чому ці квіти будуть триматися. І тоді ви в цей пінопласт запихаєте ці квіти з цими дротиками. Тут можна зробити велику пишну композицію. Це праска, щоб вона так більш відкрита, закрити її менше. Можна зробити якийсь бантик в жовто-блакитних кольорах. Тобто тут вже теж фантазія ваша може бути безграничною. Якщо ви хочете зробити це не в українському стилі, до речі, це є вінтажна річ, яка не тільки в Україні колись використовувалась. Недавно бачила це в одному журналі, ви можете взяти цю праску, пофарбувати її повністю в білий колір. І тоді вже всередину давати не українські квіти, а якісь гарні троянди, засушені троянди, до речі, якщо вам дарують квіти, дівчата люблять часто засушувати їх. Ви цю праску фарбуєте в білий колір, сюди робите композицію з засушених троянд, і це вже вам точно не набридне, тому що це буде дуже ніжно, дуже так повінтажно. Рішили прикрасити свій дім в українських мотивах, то звичайно, що одна лише така деталька, вона буде трошки недостатньою, мені здається. Ви можете додати якихось елементів на стіни, на меблі, де завгодно. От в даному випадку у нас в майстерні був капелюшок такий, він, до речі, не справжній, це декоративний капелюшок. Ви можете купити красивого соломіного капелюха, ви можете пошукати його знову ж таки з того самого дідуся бабусі на горищі, і чим він старіший і в гіршому стані, тим крутіше він буде виглядати. І ми беремо старого нашого знайомого клеєвого пістолета, беремо вже тоді самі головки квітів, а не на стеблах, наносимо цей клей на квітку саму, приклеїмо до нашого капелюшка. Можна попередньо дати якусь стрічку по кругу, можна взяти таку вишиту стрічку, тесьму теж продається. Тобто тут фантазія теж може ваша бути безмежною. І ми приклеїмо по черзі всі квіточки, які нам подобаються. Квіточки потрібного кольору, можна додати якоїсь зелені. Можна, до речі, додати сухих колосків, це теж буде дуже гарно. Влітку їх нарвати, у нас вийде така колоритна. Де такий капелюшок можна в квартирі? На стіні? На стіні, на цвяшок його можна причепити. Його можна на меблях десь зверху поставити. Тобто тут на підвіконнику поставити. Ну, на краще, звичайно, що це на цвяшок, на стіну. Тепер, знову ж таки, якщо ми хочемо відхилитись від українських мотивів, ми можемо цей капелюшок залишити в такому кольорі. А уявіть собі, як би він виглядав, якщо б ми його пофарбували в білий колір і вчепили тут букет засушеної лаванди. Коли є час цвітіння лаванди, в нас в Тернополі часто можна побачити на вулиці, як дідусі, бабусі продають в пучках зав'язану лаванду. Ви можете пофарбувати в білий колір, дати темно-фіолетову стрічку або ще краще мережево по кругу і сюди приклеїти чи якось прив'язати. Ну, краще, звичайно, що приклеїти букетик лаванди. Це вам точно не набридне, воно буде ніжно і гарно. А яка фарба використовується в такому випадку? Ви можете звичайною водоемульсійною фарбою або звичайним вапном, яким біля стіни, коли ви
робите ремонт. Тому що ця річ все-таки не буде в використанні. Я маю на увазі, вона не розрахована на те, що ви будете постійно його брати в руки, десь шурати його. Якщо воно має просто висіти на стіні, на свяжку, його можна пофарбувати будь-якою фарбою. Можна балончиком цією фарбою, такою, яка швидко сохне. Ось, але вапном або водоємосійною фарбою буде краще, тому що у вас такий буде тоді ефект, ніби воно потерта стара річ. Продовження цієї теми ми можемо використати, зробити собі такий декор в вигляді віночка. Його, до речі, можна чіпляти на двері. Всім дуже подобаються віночки різдвяні, а ви можете зробити собі віночок такий тематичний. Його можна купити готовим, він є на базарі, продається, там, де продають штучні квіти в магазинах, можна в інтернеті пошукати. Можна зробити його самому. Це звичайна солома, складена і перемотана шнурком. Тобто, якщо у вас є бажання таке зробити, це, до речі, це робиться дуже легко і просто. Звичайно, що, можливо, з першого разу у вас не вийде, але ви можете розмотати і спробувати ще раз. Він тоді вийде не такий ідеально гладкий, але вам буде цікаво, тому що ви зробите його самі. Ви можете тут нав'язати стрічки, ви можете нав'язати ту саму солому. Це, до речі, називається рафія, продається теж в магазинах декору, або можна знайти в інтернеті. І так само до цього віночка ми беремо, приклеїмо різні квіточки. В даному випадку у нас будуть українські. Ми приклеїмо різні квіточки. Наголошую бути дуже обережним з гарячим клеєм, тому що не можна обпекти руки. Як правило, обпекувачки часто це роблять. Так. Ось, ми приклеюємо різні квіти, але знову ж таки, якщо нам не хочеться робити цей декор в українському мотиві, ми можемо приклеїти сюди шишки, ми можемо приклеїти сюди висушену траву, калину. Уявіть собі цей вінок і на ньому багато-багато калини. До речі, її дуже корисно їсти. Ви можете її повісити на двері, з'їсти ту калину, яка була на ньому, і просто поміняти її і вчепити іншу. І це буде теж, як, ну, всім подобаються віночки, як я вже казала, різдвяні. Ви можете змінювати колір, декор. Тобто, якщо це Пасха, ми можемо тут якісь декоративні елементи, пов'язані з Паскою, наклеїти. Якщо це просто літо, ви можете сушені квіти сюди наклеїти. Це не шкідливо, приємно і плюс, якщо ви використаєте стіну солому, то він має такий запах літа і пахне стіна. Так, буде ароматно. Або в кімнаті, або на двері, або в коридорі. Можна де завгодно його повісити. Весна – найкращий час для змін. Хороших вам ідей і весняного настрою. Зустрінемось!